містечку Гай-Легендам розпочався саміт групи восьми. Лідери семи найбільших промислових держав і Росії 3 дні обговорюватимуть глобальні проблеми людства. Зустріч учасникам саміт підготували і антиглобалісти. Вони заблокували дороги до Гай-Легендаму, а дехто навіть прорвався до 12-кілометрового паркану, яким обгородили місто. Все це бачила моя колега Наталка Фібрік. Найстаріша німецька вузькоколійка Моллі – одна з небагатьох артерій, яка цими днями сполучає Гай-Легендам із зовнішнім світом. Не роблячи зупинок, паротяг довозить журналістів до міста. Однак прогулятися ним поліція не дасть. Гай-Легендам у повному розпорядженні найвпливовіших політиків планети. Перша ластівка саміту – американський президент Джордж Буш. Він прилетів до Гай-Легендаму навіть раніше за господиню Заходу – Ангелу Меркель. У готелі Кемпінський для Буша, як і для решти гостей, номер люкс із видом до Балтійського моря та ліжко з балдахіном. Джордж Буш саме із Чехії, де вкотре проїхався по Росії, мовляв, бракує демократії. З'ясувати стосунки російські та американські президенти зможуть завтра на зустрічі віч-навіч. А на порядку денному усіх учасників групи восьми – екологія планети – та класична тема Африка. Тут зібралися ті, кому вісімка, як сіль в оці. Вночі антиглобалісти відсипаються у кемпінгу, а вже 6 ранку невеличкими групами починають блокувати вулиці. Щоб долучитися до протесту, Торстен Гекс приїхав з іншого кінця Німеччини – баварського Байройта. Я думаю, що політики вже приїхали. Це символічна акція. Реально, ми не можемо їм завадити. Однак наш протест все одно важливий, тому ми звідси не підемо. Допекти політикам не вдалося, ті спокійнісінько прилетіли на гелікоптерах. А от поліція не розслабляється. Антиглобалісти, замасковані під клоунів, намагаються обійти поліцейський кордон. На мальовничих ландшафтах курортного містечка розгорнулася гра у котика та мишку. Кілька тисяч демонстрантів майже досягли мети, таки оминули правоохоронців і кинулися штурмувати 12-кілометровий паркан довкола Гай-Легендаму. Поліція застосувала водомети та сльозогінний газ і закрила обидва проходи до міста. Антиглобалісти пішли, але вже завтра обіцяли повернутися. Наталія Фібрік, Ілля Левінтов, Гай-Легендам, ТСН, студія 1+1. І Наталка Фібрік зараз на прямому зв'язку з Німеччини. А Наталю, виступи антиглобалістів, вони якось вплинули на роботу саміту? Які зміни чи корективи в програмі відбулися? Добрий вечір, Наталі. Як антиглобалісти не старалися, але зашкодити роботі саміту їм поки не вдалося. І впродовж сьогоднішнього дня, як і планувалося, учасники групи восьми спокійнісінько збиралися у Гай-Легендамі. Причому цікаво, що першим, як ми повідомляли, ще вчора приїхав Джордж Буш, а от останнім з усіх учасників приїхав Володимир Путін. А кому дійсно дошкулили демонстранти, то це передусім місцевим мешканцям, адже заблоковані дороги довелося об'їжджати. А ще створили велику проблему для журналістів. Щодо роботи вісімки, то сьогодні була вже перша білатеральна зустріч. Ангела Меркель віч-навіч зустрілася із Джорджем Бушем. А за півгодини вони збираються на вечерю, а з робочими засіданнями розпочнуть від завтра. Наталю. Наталю, ще цікаво, чи з'явилися якісь ускладнення із відвідуванням Німеччини через проведення там саміту? Я маю на увазі передусім візові обмеження. Через проведення саміту вісімки у Гай-Легендамі візова практика Німеччини аніяким чином не змінилася. Тобто протягом цих 3 днів, як і раніше, на територію України може потрапити кожен, хто має у паспорті шенгенську візу. Єдина зміна, що Німеччина тимчасово ввела контроль на внутрішніх кордонах країни. Тобто незалежно від того, з якої б країни приїхав турист, шенгену чи не шенгену, німецька митниця ретельно перевірить його документи, а також, можливо, і валізи. Це робиться для того, щоб запобігти мобілізації бешкетників зі всієї Європи. Наталю. Дякую, Наталко. Це була Наталка Фібрік з Гай-Легендаму, де сьогодні зустрічаються лідери 8 найвпливовіших держав світу. Ціна на газ, який Україна отримує з Росії, залишиться